Володимир на двох. Ярослав. Ярослав. Потім 3 гривні, 400 років перерви. І Богдан, правильно? Потім Мазепа, а потім з державністю покінчено. Почалася культурка. Шевченка, ну, улюблений сковорода, звичайно, але до нього всі підводять. Це правда, це такий світогляд середнього українця. І тому, власне, щоб сформувати конструктивний світогляд історичний, працюють багато не тільки історики, працюють письменники і працюють публіцисти. І от якраз за роботу українських письменників і публіцистів я хотів би вибачитися перед нашими друзями, тому що уявіть собі, що ви кримсько-татарський хлопчик або дівчинка, які прийшли до школи вивчати історію України, до сучасної школи. А ще не дай Боже, ви прочитали якого-небудь Малика, історичний роман, чи іже з ним. Що ви довідаєтесь про свій народ? Що це людолови, що вони брали Яссир, палили Київ, і взагалі це такі орки історичні. І, звичайно, почувши таке про свій народ, ви прийдете додому до тата і мами і скажете, слухайте, так ми ж виявляється зло, на нас же виявляється, бачите, як дивляться? Тому, з самого початку, ми з вами повинні домовитися, або ми для кримських татар пишемо окремий підручник історії, де пишемо, що козаки були ворогами, палили Бахчисарай, палили? Палили. Ходили походами на Крим, розоряли кримські землі, розоряли? Розоряли. Що козацький піратський флот не давав жити не тільки Нижньому Подніпров'ю, але і всьому Кримському узбережжю, палили фортеці, нищили людей. Було? Було. Давайте зробимо два таких підручника історії і будемо дружити на мамі. Або давайте дивитися на багатосторіч існування наших народів поруч, так як воно було, без акцентації на взаємному поборюванні, а просто згадаємо, що найбільші з української сторони перемоги, які здобули козаки, якраз були під час союзу з кримськими татарами. Хто був найбільшим союзником Богдана Хмельницького? Іслам, герой, третій, наскільки я пам'ятаю, так? Да? А під Конотопом битва в союзі з ким була? З Мехметом четвертим, так? А хто був союзником Петра Дорошенка? Так. А Мазепа з Орликом в союзі? З ким воювали? Так. А от якраз коли з кримськими татарами союз розпадався, виходили Берестечка. Тому, якщо подивитися на історію України, власне так, як її раніше трактували, києвоцентрично, то, звичайно, виходить ті трактовки, які ми мали. Якщо ж всю територію України, весь історичний розвиток розглядати так, як він був, то виходить дуже цікавий і зовсім незвичний для нас підхід. Хочу подякувати пану Мусафі. Пане Мусафі, хочу вам подякувати за те, що ви тут є трошки співавтором цієї мальованої історії. Я розкажу, як було. Ми, коли почали писати цю історію, ми собі дали завдання написати цей от короткий варіант історії, який можна вкласти в голові. Бачите, у нас вийшла, напевно, найтовща книжка про історію українську, яка відбуває. Аж 87 сторінок. От. І ми вирішили писати не києвоцентрично. Тобто не в Київ пишемо, а потім коротко, в той час на Галичині, або в той час в Криму. А вирішили писати, як було. Якщо в Криму було, значить пишемо, що було в Криму. Якщо на Галичині було, пишемо. І у нас Кримське ханство постало взагалі як зірка, історична зірка історії України. І ми вже майже написали, майже вирішили, що ми молодці, коли для того, щоб дослідити дисидентський рух, ми поцікавилися таким твором, як лист пана Мустафи до Григоренка. Пам'ятаєте такий ваш твір? І прочитали там одну маленьку фразу, що для мене було тоді відкриттям, що у нас, у кримських татар, був найстарший в Європі університет, вищий навчальний заклад, ну, університет. Ну, ми ж зараз Google знає все. Ми кажемо, слухай, а як ми могли пропустити найстарший в Європі університет? Ну, добре, міфічна академія Ярославова, там вона міфічна, да? Але ж ми там про Острозьку, про Києво-Могилянську, а що це таке? Набираєш. Університет Криму, освіта в Криму, ну, понятно, Кримське облрано там, чи республіканське, все це є, нічого іншого нема. І тоді ми звернули увагу
на ту лінію, яку ми потім і в українській історії додали, що одною з основних складових, так чи інакше, в історії повинна бути історія культури, історія освіти. Так, розшукали ми такі зенжирли медресе, слава тобі, Господи, і навіть медресе у собі хана розшукали, і про них згадка тут є. І знайшли ми дуже цікаві паралелі, не те, що паралелі, от спільної історії народів, які живуть. Не те, що поруч, а живуть фактично на одній землі. І от, власне, в цьому контексті хотілося б сьогодні поговорити. І перше, я хотів би пана Мустафу попросити. Я знаю, що ви починали свою антисовєтську діяльність з лекції з історії. Було таке? Лекції з кримсько-татарської історії. Дорогі друзі, передали действительно книжечка, которая независимости Украины, всех исторических книг, наверное, самая тонкая. 8 страниц всего. Я думаю, она станет самой популярной. Во-первых, она доступным языком, вообще-то она рассчитана, по-моему, для юношества, но взрослые люди тоже будут с большим интересом читать. Но для нас, для крымских татар, самое приятное здесь то, что параллельно с основными веками истории Украины дается и история второго коренного народа Украины, крымско-татарского народа. Очень, конечно, приятно рядом там, с Мазепой и с Агайдачным видеть Хаджи Гирея, рядом с Шевченко и Исмаила Гаспринского. На стыке 19-20 столетия там Усейна Бадайницкого вели Ибраимова, великих наших государственных деятелей. И та трактовка, которая здесь дается, конечно, в корне отличается от того, что раньше, особенно в советское время, преподносилось. Дескать, крымские татары — это заклятые враги украинцев, постоянно занимались набегами. А здесь совершенно иная история. Мы вот такую книгу давно ждали, и наконец она появилась. Я думаю, в дальнейшем будет более глубоко. Хотя, правда, у меня тут некоторые претензии тоже есть. Тут изложение истории крымских татар как тех кочевников, которые вместе с орденом Чингисхана пришли, как будто наследники татаро-монгольских. Это не совсем верно. Ведь на территории Крымского полуострова в общей сложности вместе с семьями, членами семей из Орды Джучиева, там было, по-моему, 2000 человек, вместе с членами семьи где-то около 10 тысяч человек. А народ крымско-татарский формировался на территории Крымского полуострова из всех племен и народов, которые жили испокон веков на этой земле. Я такой вам эпизод скажу. У нас вот, например, селя Исерец, где я родился, до депортации было два кладбища. Одно закрытое кладбище, там захоронения не было, другое мусульманское кладбище, где хоронили. Сейчас, правда, ни того, ни другого нет, после депортации все ликвидировано. Так вот, в том кладбище, где не было захоронения, наши предки говорили, здесь похоронены наши деды, которые еще не были мусульманами. Вот, вы знаете, в 1771 году, ну, после неудачной для нас войны с Россией, в 1774 году был заключен Кучук-Кайнаджарский мирный договор, и в соответствии с этим договором российская императрица брала под свое покровительство христиан. Генуэзцев, греков, армян, которые проживали на территории Крымского ханства. И свое покровительство над христианами россияне использовали так традиционно для них духе. Они вывозили их на территорию вот Мариуполя. Сейчас там, если обратите внимание на карту, есть там поселки Алушта, Ялта, это там мариупольские греки там их поселяли. Так вот, чтобы люди не... А поскольку тогда же паспортов не было, там эти солдаты
смотрели, кто куда ходит. Кто в мечеть, это значит мусульмане, а кто в церковь, это значит крестьяне, их хватали повозки и увозили. Так вот, люди, чтобы не подвергаться депортации со своей родины, они массово переходили в ислам. И вот такое вот, особенно вот на стыке 17-18 века, было такое вот смешание народов. И очень многие, вот, может быть, обратили внимание, здесь у нас в последнее время при Януковиче был некто Василий Джарты, премьер-министр. Вот он из мариупольских греков. Но есть Джарты, собственно говоря, того же рода, крымские татары. Вот то село, которое, откуда родом вот это предки Василия Джарты, это крымско-татарское село. И там есть Джарты, крымские татары. Вот такова вот история. Ну, у вас тут все преподносится, как будто бы... Ні, вот это факт. Таким одразу виправдуся. Перше досягнення цієї книжки. Тут жодного разу не вжито словосполучення монголо-татар. За простої причини, що це анахронізм. Монголо-татари бути не могло, особливо як в період колонізації зі Сходу під Чингисхановими ордами. Професійний історик, ми зараз якраз торкнемося. Перше, тут нема. Друге, походження кримських татар, коли ми розглядали... Ну, справа в тому, що от я зараз буду говорити, що ми... дуже цікава дисертація, до речі, в Львові була захищена, і монографія вийшла на тему походження етногенезу кримських татар. Ми з нею ознайомились, коли це все писали. І якщо коротко сказати, то це місцеві народи, які завжди жили на території Крима, Приазов'я Північного і Причорномор'я, які трапили під вплив культури православної, слов'янської, і з них вийшли козаки, трапили під вплив мусульманської культури, і з них вийшли кримські татари, і тюркомовні християни вийшли гагаузи. Тобто це місцеві народності, які ми навмисно не згадуємо тут ні про так зване велике переселення народів, ні про решту історичних міфів, тому що нас не цікавить це питання. Нас цікавить, як ми тут живемо, а ніхто там де ходив. Ми переконані, що справжній українець – це не той, у кого батьки і діди українці, а той, у кого діти українці. І виходячи саме з цієї історичної концепції, ми все це і писали. Тому я ризикую виправдовуватися перед паном Мустафою. Дуже цікава реакція істориків була на це. Наприклад, у нас тут є розділ. Взагалі книжка зроблена за екранним принципом. Тут на одному розвороті одна епоха. Наступний розворот – наступна епоха. Це книжка, де не треба гортати сторінки. Бо ми знаємо, що молодь зараз сторінки не гортає, а по екрану вводить пальцем там чи мишкою. От, обов'язково справа внизу. Ви побачите мапу в одному і тому самому масштабі. На одному і тому самому місці. Навіщо так зроблено? Щоб ви, знайшовши своє село або місто на першій сторінці, могли взяти шило, проткнути книжку наскрізь і подивитися, а що у вас було за сарматів, а що у вас було за Канашевича Сагайдачну, а що у вас було під час другого розділу Польщі і так далі, що саме в вашому селі було. І друге, на кожній мапі, навіть до історичних часів, позначені кордони сучасної України. Для чого? Для того, що географічна історична свідомість – це основний елемент усвідомлення, власне, масового історичного світогляду. Тобто, де що було. І щоб зрозуміти, як створені були власне, кордони України нинішньої, чому вони такі, саме розміщена мапа в правому нижньому кутку. В лівому верхньому кутку ви завжди побачите символ епохи. Навіщо потрібен такий символ? Тому що ми працюємо не з фактами, ми працюємо з переконаннями. Наша задача – переконаний читач. Тому що факти він підбере, а переконати може тільки залучивши емоційну складову і впливаючи на пам'ять безпосередньо. Тому тут обов'язково символ епохи. Бо сьогодні народ весь в голівудських картинах і так далі, всі розуміють, що є герой, є епоха, нема героя, нема епохи, як з купюрами. От 3 гривні перерви і нікого. А якби були 4 гривні з Данилом Галицьким, всі б сказали, ах, щось там таке було. А якби було 3 гривні з Хаджі Гераєм, теж сказали, так, дійсно, щось там треба подивитися, напевно. Тому тут на кожну епоху є свій герой. Так от цікава дуже реакція історика. Ми взагалі залучали як рецензентів істориків професійних із іменами. Ну, наприклад, 20-те століття нам критикував і рецензував Володимир В'ятрович.
який сьогодні голова Інституту національної пам'яті. І до одної дуже відомої історикині ми підсипалися і дали їй цей рукопис. І вона дуже цікаво прореагувала на період, який називається «Збройний та культурний опір Речі Посполитій і підкорені Москви». Так і називається. Чому він називається підкорені Москви? Тому що в результаті походу Кримського ханства на Москву, Москва була підкорена і потім платила 200 років данину. Ну це ж підкорені Москви. Вони давно вже тебе не платили. Притягнули стихо. Це історичне підкорення. Уважаємо професора, був шок. Вона викреслила це і гнівно червоною ручкою написала, яке в біса підкорення. От що виходить, якщо ми нехтуємо спільною історією. Ми з вами втрачаємо. Тому що ми з вами тільки до не Люберсі, як це називається, де Сагайдачний стояв під Москвою. Зараз я згадаю, під Люберсами там таке. Ми тільки туди дійшли. А якщо ми говоримо з кримськими татарами спільна історія, значить, ми підкорили Москву, нам же понтов трошки більше, правильно? Ось що буває, коли конструктивно, неконструктивно підходити до історії. Ми викреслюємо найцікавіші сторінки. І найцікавіші сторінки спільні. І я якраз зараз хочу з пані Юльнар обговорити питання от, власне Кримського ханства як держави. І справа в тому, що про Кримське ханство, якщо хтось і знає, то всі прекрасно знають. Воно трошки існувало як самостійне. А далі воно було під Османською п'ятою, васалом і туди-сюди. Так, але це не спорний, це безспорний вопрос. Справа в тому, що васалітет, і от я зараз хочу надати якраз слово пані Грюнар, васалітет з Османом скоріше нагадував союз, ніж васальну залежність. Тому що обов'язку в Кримського ханства, крім як віддавати спільні війська на спільні війни, фактично не було. Данини Кримське ханство не платило і вели самостійну міжнародну політику. З точністю доводить. Ну, там ще один пункт. От в цьому договорі, виключено між Мінгрегереєм і турецьким султаном, що якщо у турецького султана прекратиться мужський род, то наслідником Османської імперії являється Кримський хан. Ви ж з васалами таких заключень. Такой период чуть-чуть был. Как, да, и дополню как раз Мустафу Агая. То есть приветствую вас всех и благодарю брата Капранова за такой труд, который действительно, он, это, наверное, запятая, да, и продолжение будет. Я думаю, что еще и совместные, может быть, будут труды. А в дополнение к Мустафу Ага, такой период и был в Османской империи, когда один из султанов, Мурат IV, умер, и как раз-таки, в принципе, тот прерывался, и как раз стоял вопрос о том, чтобы герои наследовали. Был такой. Но, к сожалению, тогда был османский султанат, женщины были у власти, и, к сожалению, немножко вот подыграли здесь. Вот. А так, возможно, что во Великой Османской империи еще и правили герои. Но еще в дополнение к тому, что османы, они не являлись настолько родовитыми, как герои, и к тому, что вот я всегда говорила о том, что нужно писать еще историю о взаимоотношениях Крымского ханства, Украины, Запорожской Сечи, потому что мы прекрасно знаем, что еще во времена Мухаммеда Герая I, за сын Мингли Герая, у него был поход на Москву в 1524 году, в 21 году, извиняюсь, и Дашкевич был такой, да, предводитель, я могу ошибиться, он еще был не... Кашевый. Да, Кашевый, да, он еще не был ни гетьманом, ни... Вот, он, в принципе, сопровождал в походу, в походах Мухаммеда Герая. Вот, ну, а о том, что у нас действительно очень близкая история, да, и надо еще смотреть этногенез и крымских татар, и украинцев, и у нас есть общие тюркские корни, которые принимали участие в нашем формировании нашего народа и формировании украинского народа даже. А скажите, пожалуйста, еще есть такая штука цікава, что вот вы кажете, жінки командовали Османской империей, так? Але я понимаю, что они командовали не по факту, так? По поняттям. По факту. А от я знаю, що в Кримському ханстві була досить специфічна виконавча влада, де третю фактично посаду за важливістю в державі посідала жінка, султанша Валіде. Валідея Іліана Бейн. Да, это так на самом деле. И прежде чем об этом говорить, нужно отметить то, что чем отличалась Османская империя и женский султанат, и крымские татары, женщины власти, тем, что у крымских татар прежде всего придерживались родословно. То есть женщина не была
там, полонянку, да, она не могла занять, там, не быть женой крымского хана, она обязательно должна была быть из знатного рода, и чаще всего это был род Ширина, либо из черкесского княжеского рода Беслиней. Более других жен у крымских ханов не было. То есть придерживалась у нас в этом плане, строго придерживались субординации ртовых понятий. То есть если известная всем Хюрем была женщина, девушка с Украины, и она достигла больших высот, то в крымском ханстве она бы этого не достигла, потому что здесь придерживались родословного понятия. И что хочу сказать по поводу женщины у власти. Да, у нас был титул Анабиим или Валиде, как его называли, и они действительно, эти женщины, были либо матерями, либо сестрами, реже женами, которые действительно помогали и в дипломатическом отношении. Они вели также дипломатическую переписку с европейскими дворами. Причем самое интересное, что когда посольство хана отправлялось к каким-нибудь европейским дворам, обязательно был посол лично от Валиде Султан, который писал тоже там прусскому королю там, или еще для другим европейским монархам. То есть, к сожалению, об этом очень мало известно, и женская половина крымского ханства, которые женщины, они действительно были достаточно вольными такими же. И, у нас, например, гарем это превратно, да, понимал, что замкнутое мир, пространство, на самом деле женщины, они вели тоже свою политику, с ними советовались ханы, мужья, отцы. Ну, в общем-то, собственно говоря, и Валиде играла огромную роль в диване. То есть за ней тоже оставалась определенная. Она, конечно, не могла повлиять там на определенные политические вот, процессы, но, тем не менее, свою роль она выполняла. Это вот один анекдотичный случай уже. Взаимосвязи крымских татар и украинцев, как раз женский вопрос. Да? Знаете, после друга Второй мировой войны был создан антибольшевистский блок народов. Его создали украинские националисты, но туда входили и крымские татары тоже. Дело происходит где-то в 47 или 48 году в Мюнхене, на заседании вот этого антибольшевистского блока народов председательствует Слава Стыцко. И что тогда расходит разговор о крымских татарах, то ли Слава Стыцко, то ли кто-то говорит, вообще-то это крымские татары разбойники. Они все время нападали на Украину, забирали красивых женщин и уходили. И все говорят, а это мне рассказывает Ахмед Ихсан Крымлы, он руководитель крымско-татарской диаспоры Турции. И все говорят, смотрят на меня, как я буду реагировать. Я поднимаю пальцы, пишу слово. Понимается, он и говорит, да, было такое, но все виноваты сами украинцы. Еще так переглядывать, как могут быть виноваты. Он продолжает. Вы посмотрите на мадам Стыцко. Несмотря на свои 55 лет, какая она красавица. И представьте себе, что она ей 18 лет проживает. И какой мужчина ее не украли. И второе. Скажите, кто-нибудь из украинских женщин, которых мы увезли в Крым, обратно попросился? Мені здається, що ми так зараз будемо теж кавалки часу таке пропускати, тому що Кримське ханство, зрозуміло, у нього історія значно більше, ніж може вміститися навіть в сотні таких книжок, і значно цікавіше, але загальний підхід і, власне, дуже цікаво, синхронність деяких подій. От, наприклад, ми для себе, аналізуючи спадковість кримських ханів, взагалі боротьбу за владу в кримських ханствах, раптом побачили, що фактично руїна в Україні і точно таку мала відображення в Кримському ханстві. Що після того, як іслам Герай погуляв з Богданом Хмельницьким, об'єднавшись, і османи теж зрозуміли, що це буде біда. І там почалася така сама швидка зміна ханів, такі точно локальні повстання і Кубанської Орди, і Єлисанської Орди, і навіть Куджацької мається вийти як опори, тому що хоча вони не були під Кримським ханством, але як опори для виховання нового хана, який би витіснив. І взагалі оця синхронність процесів дуже цікава, але найбільше нас вразила синхронність двох титанів наших – Тараса Шевченка і Ісмаїла Гаспринського. Фактично, по часу Гаспринської його розквіту і діяльності, це, так мовити, так зване Шевченківське коло, ну там Леся Українка, Франко і так далі. Але от, власне, про цю постать хотілося б поговорити зараз в цьому товаристві, тому що вона не те, що недооцінена. Ми з вами просто не уявляємо, якого масштабу зірку ми пропустили.
І от тут я би хотів спитати Мустафу Агар, скажіть, будь ласка, от Гаспринського ви як для себе відкрили? Ваше знайомство з Гаспринським? Я в бібліотеці імені Алішера Наваї дуже багато копався на цих каталогах і вдруг наскочив на таку ссылку газети «Терджуман». Редактор Ісмаїл Гаспринський здавався Бахчисарай з 1883 року по 1917 рік. Я поразився, тому що вперше вот эту встретил. І запросив. Эта газета действительно начала издаваться в 1883 году, столетию присоединение Крыма к России было приурочено. И издавалось вплоть до смерти Исмаила Гаспринского в 14 году, и потом три года продолжал его редактировать его сын. Сначала Асаца Ибрия Айваза, а потом его сын Рифат Гаспринский. И я и до 2005 года эта газета издавалась параллельно на арабских графиках, на крымско-татарском языке и на русском языке. На русском языке, потому что обязательно существовала цензура, и цензор должен был знать содержание. И вот когда я только узнал, я еще эту газету не видел, а я приехал из Ташкента в свой город, и Гулистан он назывался, я отцу сказал, что вот вы не знаете, что вот какая-то газета «Терджуман». У него аж слезы на глазах. Как? Где ты встречал? Мы, говорит, эту газету вместе с Кораном держали. Да, она такая для нас ценная была. Это действительно такая... Ну, в Российской империи это была первая мусульманская газета, изданная типографским путем. И я тогда совершил кражу. Вырвал один из номеров в библиотеке, привез, чтобы обрадовать отца, показать ему. И вот он его там ходил по своим старикам, показывал, пока он мне обратно вернулся, немножко потрёпанный был, потом я, правда, положил его место. Вот такова вот ценность для крымских татар, она была, конечно, величайшая. И на Исмаиле Гаспринском выросли целое поколение людей. Вот в 1917 году, когда произошла февральская революция и в Крыму образовалась Крымская Народная Республика, во главе его стояли, собственно говоря, ученики Исмаила Гаспринского, организовавшие партию Медиферка. Вот, а в этом году, вы знаете, сегодня же как раз проходит в университете Тараса Шевченко конференция, посвященная Исмаилу Гаспринскому, потому что в соответствии с решением ЮНЕСКО этот год считается годом Исмаила Гаспринского. Там одна вот интересная деталь. Вот известный исследователь творчества Исмаила Гаспринского, Эдвард Лазарини, американец, он пишет все-таки интересные слова есть. О том, какое влияние оказал Исмаил Гаспринский вообще на целую плеяду людей, на свое поколение, и причем не только даже на свое поколение, и даже на последующее поколение крымских татар. Есть такое выражение. Если сравнить эпоху Исмаила Гаспринского и эпоху, ну, там употребляет выражение, эпоху Мустафы Джемилева, то... Конечно, есть огромная разница. Никогда не думал Исмаил Гаспринский, сделавший так много для просвещения своего народа, что следующее поколение его соотечественников будет думать не только не о прогрессе, а всего лишь о возвращении на свою историческую родину. Так сложилась его судьба. Но можно с абсолютной уверенностью сказать, что если бы не было Исмаила Гаспринского, то сегодня не было бы столь признанного в мире демократического крымско-татарского национального движения. Вот такое оно вот интересное выражение есть. И действительно, вот те принципы ненасилия, принципы демократии были основополагающими в крымско-татарском национальном движении, которое возродилось после Второй мировой войны. Але
Дуже цікаво, що Ісмаїл Гаспринський не тільки так мовити, зробив революцію і консолідував кримсько-татарський народ як, перш за все, соціокультурне явище, як так, справжню націю. Він іще вивів кримських татар в лідери татарського взагалі світу, взагалі тюркомовного мусульманського світу, і сам став насправді лідером арабського мусульманського світу. Я не сильно прошу, правильно, що готувався з'їзд всесвітній, з'їзд мусульман. А в чому був прикол? А прикол був в тому, що закрита консервативна релігія мусульман, мусульманська релігія, не дозволяла високої соціалізації людей. Вона стояла завжди бар'єром. Але завдяки тому, що Кримське ханство мало оцю жіночу традиційну, і українців теж, до речі, жінка при владі закріплена була, от це наша спільна, пускать баб до влади, не було таких жорстких мусульманських шор. І Гаспринський з новою ідеологією відкритого ісламу, відкритого мусульманської культури, не тільки зробив революцію в татарському світі, а взагалі відкрив шлях до Європи тюркомовним мусульманським народом. І фактично, от турецька реформа, так, Мустафи Кемаля Ататюрка, хоча вона була зроблена військовим і жорстким і так далі, силовим способом, але ідеологія відкритості мусульмана фактично була запозичена у кримсько-татарській... Підключайтеся, будь ласка. Про роль Гаспринського, власне, міжнародна, тому що це зірка такої величини, яка сліпити нас повинна. Да, но за каждым великим мужчиной стоит великая женщина, и за Гаспринским стояла его жена Зухра Акчурина. А после у него были и дочь Хатидже, которая действительно очень многое сделала, и она издавала женский журнал. И, в принципе, семья Гаспринских, она полностью отдалась Тарджиману, отдалась идее тюркского мира, мусульманского мира. Поэтому и отсюда были первые женские мусульманские конференции. То есть, собственно говоря, Гаспринский – это действительно та величина, которую он не только заражал, да, с собой, его вся семья, она, все буквально члены его семьи, они были, ну, в основном, я не могу сказать, что именно женские, но стороны. Но, собственно говоря, Гаспринский – это действительно тот человек, на которого мы могли бы, да, все равняться. Украинцев. Вот. Поэтому хотелось бы, конечно, больше, чтобы узнавали о таких людях, потому что Гаспринский дал очень многим дорогу. Он взращивал буквально тех людей, которых он видел талант, он давал эту дорогу. Еще это пару слов о Гаспринском. Вы знаете, в 2001 году, после вот этих драматических событий, нападения на башни 11 сентября, ко мне вдруг в Ахсарай приехали делегации из Соединенных Штатов, там среди них был посол Соединенных Штатов в Украине. И они завели разговор об Исмаиле Гаспринском. Они сказали, что у вас есть такой великий предок, последователь истинного ислама. А он действительно был сторонник интеграции восточной и западной культуры, сторонник синтеза западной культуры и исламской культуры. И вот в этой обстановке, противовес тем, кто, спекулируя исламом, совершает террористические акты, как раз-таки они говорили о том, что о необходимости пропагандировать истинный ислам, который проповедовал Исмаил Гаспринский. Ну, і далі хочеться перегорнути кілька сторінок і сказати, що ми, як одні з авторів цієї книжки, ну, мається на увазі, тут ще художники були, вони наші співавтори, ми чесно всіх вказали, ми тут намагаємось не брехати. І ми їздимо по університетах і читаємо лекції з, власне, як популяризувати історію, як зробити із восьмитомного Грушевського 80 сторінок отакого. От. І от у нас є один прийом, який ми завжди випробовуємо для того, щоб пояснити спільність історії, дуже графічний і дуже простий. То якщо ви закриєте книжку і подивитесь в правий верхній кут, кому видно, що там зображено? Там герб кримських татар, Тарак Тамга, в виконанні, до речі, як герб Кримсько-Татарської Народної Республіки. Зараз ми трохи торкнемося. А тепер робимо просту річ. Беремо і перевертаємо книжку і дивимося на цей самий символ. Що ми бачимо? І бачимо тризуб. Тут є комікс на цю тему. Якраз от два кримських татарина. А справа в тому, що Кримська Татарська Народна Республіка і взагалі кримські татари швидше за наших, не буду називати їх ніяк, просто наших керівників, директорів,
точніше так, Центральну Раду, зрозуміли, що треба творити свою незалежну державу. Правильно? І Кримська, от коротка, але яскрава історія Кримської Народної Республіки, як в принципі зразка для наслідування Української Народної Республіки, це дуже цікавий епізод в нашій спільній історії. Трошки можна освітити цю? Да, у нас действительно, к сожалению, существовало на всего несколько месяцев. У нас был первый президент, это Нуман Челебиджихан. Возможно, многие из вас знают о таком человеке. Это был первый курултай, который прошел в 1917 году в Ханском дворце. И Нуман Челебиджихан, по сути, был президентом, первым, можно так назвать, современным языком, первым президентом Крымско-Татарской Народной Республики. Вот. Но, к сожалению, она просуществовала недолго, мы все прекрасно знаем, что это было ли за года, это был 17-й год. Вот. Но, тем не менее, начало было положено. Тим не менше, початок був покладений. Це ті самі спільність історії. Ви знаєте, от коли вживають історичний термін «заселення степу» Катериною II, от ми з кримськими татарами розуміємо, про що йшлося. Зі степу виселяли козаків, виселяли кримських татар з Криму і заселяли іншими народами. Це називалось заселення. Це було масове виселення. Точно так, як спалахи державотворення найбільш активні, у нас спільні. Ну, от 17-18 рік. Кримська Народна Республіка, Українська Народна Республіка, які спалахнули і фактично дуже швидко загинули через невміння боронити себе. Далі були, на жаль, спільна історія трагедій. По Криму найжорсткіше прокатився якраз голод 21-го року. І найбільші втрати серед кримсько-татарського населення трапилися саме на ці роки від голоду. На Україні найбільший голод – це був 33-й рік. А масштаб втрат питомих в кримських татар в 21-му році був вищий, ніж у українців. Тому що народ менший. І там страшна абсолютна статистика, власне, питома. І наступний, далі ми з вами переходимо до Другої світової війни. І дуже цікавий спалах, теж синхронний спалах державотворчості був українців і кримських татар в 39-му і до 44-го року. Ви знаєте, що Карпатська Україна, яка постала 39-го року у нас, а потім, відповідно, два проголошення відновлення незалежності 41-го року у Львові, потім восени в Києві, потім підпільна держава українська, підпільна військо держава Українська повстанська армія, яка через рік організувала власне вищий цивільний орган Української головної визвольної ради і навіть обрала свого президента. Це наше державотворення. Дуже цікаве державотворення кримських татар було пов'язано з іменем Амета Азинбашли, якого знов-таки ми ігноруємо як державного діяча. Я вам по картинках йду зараз. От чим хороша книжка, вона з картинками, завжди можна чітко орієнтуватися. Так от ми зараз обговоримо всіх, хто зображений як символ епохи. Це був дуже цікавий час державотворення і потужність творення, бажання кримських татар мати свою державу, в принципі, нічим не відрізняється від потуг українського народу. От як оцей період, 41-42 рік, Амет Азинбашли, мусульманський комітет, це, як це, російські історики говорять, що це інспіровано німцям було, зрозуміло все. І що кримські татари мали збройні формування, які служили німцям, і щось ще пекли хліб, здається, для загарбників. Насправді, що там відбувалося, що це були за процеси? Ну, відбувалося те, що зараз в Криму відбувається, по суті. У нас історія повторюється, йде по спіралі. І на самом деле, звісно, кримські татари були в окупації в період, і нужно було как-то мусульманські комітети, вони дійсно зіграли свою роль. Наверное, можна сказати, один із головних пунктів, в Криму є теж корінний народ, наравне з кримськими татарами, караїми. І от ізначально німці уничтожали іменно караїмів, тому що вони вважали їх євреями. Вот. Ну, благодаря, кстати, крымским татарам, мусульманскому комитету Юзен Башлы, в частности, да, мусульманским комитетам, они доказали, что это тюркский народ, это не евреи. Вот. И, в принципе, благодаря этим мусульманским комитетам был спасен этот народ. Он тоже малочисленный, к сожалению, сегодня он на грани вымирания, его буквально 2000 человек осталось. Вот, в принципе, это один из таких, наверное, ярких моментов, что работали бы как мусульманские комитеты. Но, к сожалению, тот же Амет Азинбашлы очень печально закончил
у него участь была, он был расстрелян. Прошел, умер в 62-м году, день Навального. Ленина, да, вот, да. Но он ему 10 годам он был приговорен. Да, он сидел, да. Ну, і далі була трагічна історія з виселенням, яка називається Сюрбюн. Ми на цьому можемо зупинитися докладніше, тому що, слава Богу, ця тема сьогодні не заборонена, і, слава Богу, ми вільно можемо на ці теми говорити. Але дуже цікаво, отут хотілося б поговорити ретроспективно про цю трагедію, тому що говорити сьогодні вільно на ці теми ми можемо в тому числі завдяки от новому синхронному спалаху державних устремлінь наших двох народів. Йдеться про дисидентство. З чого воно починалося? Дуже цікаво. Якщо просто подивитися по шкалі часу, чи ви знаєте, що процес львівський над Левком Лук'яненком, його групою, був одночасно з донецьким процесом над Гайовим аналогічним. І майже одночасно з процесом в Узбекистані над кримсько-татарською першою організацією національного, ну ще не визвольного, але національної організації. І до цих подій безпосередньо відношення має Мустафа Ага, тому що саме з його легкої руки це набуло реактивної швидкості. Тобто не можна сказати, що цього не було. Але там склалася якась така ситуація магнетична. Я не знаю, ну як пояснити, от як пояснити, що Руська трійка і коло квітки одночасно по два боки кордону творили українську культуру в одному напрямку, не змовляючи. Як пояснити, що синхронно Лук'яненко, Гайовий і Мустафа синхронно вийшли з такого підпілля, чи там, і чи їх витягнули з підпілля, так? І почали синхронно абсолютно піддавати репресіям, тому що вони стали небезпечними. От якраз про цей от процес. Знов таки, кожен робить свою справу, але чомусь виходить разом. Якраз я пана Мустафу хотів би запитати. Ну, дуже цікаво. Це зараз це легендарні часи, звичайно. І коли читаєш ваші те, що ви пишете на ці теми, виникає повне враження, що це було досить локально. Починалося з кількох людей, і молодих, і взагалі здавалося б, якби не репресії, то може цього нічого б не було. Чи ні? Ну, у каждого народа, вообще-то, эти вот диссидентские правозащитные движения, они шли как-то параллельно. Но вот в 60-х годах, во второй половине 60-х годов, как-то люди начали узнавать, ну, в первую очередь, через подпольную вот эту хронику текущих событий, которую публиковал во всех репрессиях, преследуемых по политическим мотивам, люди узнавали о правозащитниках и других народов. Украинское правозащитное движение было одним из сильнейших и я бы должен сказать, что наиболее жесткие, суровые репрессии были против украинских правозащитников. Где-то вот в 80-х годах, по-моему, лондонский журнал «Индекс» писал, что 45% всех политзаключенных на территории Советского Союза – это украинцы. Несмотря на то, что по населению Украина составляла менее четверти населения Советского Союза, вот такое вот было преследование. И особенно оно вот стало очень широко известным, украинское производство защитное движение, после образования украинской хельсинской группы, цель которой заключалась в том, что украинские правозащитники отслеживали, в какой мере советское правительство соблюдает условия, заключенных в 1974 году Хельсинского соглашения, так называемая четвертая корзина по соблюдению прав человека. И Левко Лук'яненко, который занимает очень хорошее место в вашей книге, он, конечно, был одним из самых выдающихся людей этого движения, приговорился к смертной казни, такой вот ударный человек. Так, і дуже цікаво, що, до речі, про Левка Лук'яненка, він тут чисто, ну крім того, що ми щиро схиляємо перед ним голову і любимо його як людину,
Він з об'єктивних причин, тут не тому, що ми його любимо. Він просто автор акту про незалежність. От і все. Він його написав. І тому на сторінці присвячені здобуттю незалежності його портрет це дуже просто. Але приємно, що це така людина. Ну, а самим, звісно, видаючимся правозащитником українським, совєтським, це був Петро Григоренко. Так, собственно говоря, він возглавляв многі годи правозащитне движення Совєтського Союзу. От інтересна історія, коли кримські татари вернулись, создавали свои, ну, самозахваты, создавали свои новые поселки и решили вот один поселок, Красный Мак там он называется, он по-русски сейчас по-другому, Холмов и Красный Мак там, новый поселок, и две улицы решили одну назвать Исмаила Гаспрынского, другую Петра Григоренко. Эти Исмаила Гаспрынского не очень-то знают, они согласились с Исмаилом Гаспрынским, но категорически против Петра Григоренко. Говорили, что будет это называться фруктовой, хотя там от Петродец никаких фруктов не было. И вот люди два года не соглашались, отказывались прописываться на этой улице фруктовой, как они назвали, и добивались того, чтобы улицу назвали именем Григоренко. И сейчас она называется улица Григоренко. Поскольку было потом уже провозглашено независимость Украины, дело пошло легче. Потом встал вопрос об установлении памятника Петру Григоренко. Власти, конечно, не разрешают, и крымские татары явочным порядком устанавливают памятник центра Симферополя. Грач тогда, в 1998 году, он был одновременно первым секретарем Компартии Крыма и спикером парламента Автономной Республики. И он выносит решение о снесении этого памятника. Тогда крымские татары, хотя всегда они были традиционно против террора, против заложничества, решили тоже взять в заложники Ленина. Сказали, как только вы притронетесь к Гаспрынскому, мы по всему Крыму снесем памятник вашему Ленину. И в Бахчисарае, там самый большой там этот бюст Ленина стоит, подвели даже бульдозер, там трактор, трос накинули. Таким образом, с помощью вот такого вот заложничества мы спасли Петра Григоренко. А сейчас, кстати, оккупационные власти, оказывается, вынесли решение все-таки его сносить. Ну, чесно сказати, це не перша спроба окупантів знищити пам'ять про історію Криму як такого. Ви пам'ятаєте, що коли окупували Крим російські війська, то за наказом імператриці було знищено, спалено всі кримсько-татарські архіви. І, грубо кажучи, ми на першій сторінці, це наші улюблені співавтори, тут портрети, це ті, хто на нас безплатно працював. Максимович, Костомаров, Антонович, Грушевський. І от два кримсько-татарських історика, Ашки Кракли і Виданінський, які от дійсно зробили подвиг, тому що вони по шматочках, по слідах, по оповідях фактично займалися відновленням з нічого кримсько-татарської історії. Спираючись, звичайно, на ідеологію, яку заснував Гаспринський, але ідеологія це дуже добра, вона повинна бути підкріплена власним фактажем історичним. І тому от у нас є два співавтора серед улюблених, що забувся за Ярмицької хвойки. Ну ви бачите, що тут не тільки чисті історики, тут є історики-археологи, є історики, власне, кабінетні, а є і фольклористи, тому що на наш погляд. Ну от якраз Шкакакли, Бодмільський, це класична така парочка одного кабінетного друга такого, як би так називати, археолога і фольклориста одночасно. Це найефективніший, до речі, спосіб, коли такі люди знаходять один одного і працюють разом. От. Тому ми знов-таки помістили, тому що саме на їх роботи спиралися і ми, коли писали цю книжку. Одразу хочеться сказати, що нема в світі досконалості. Це третє видання. Воно відрізняється від перших двох, а четверте знову буде відрізнятися. Це не значить, що тут брехня. Наприклад, в другому першому виданні не було портрету Гаспринського. На його місці була Олеся Українка. Про нього було згадано, але масштаб цієї особистості якось ховався від нашого пильного ока. Ну, знаєте, коли із
Грушевського з Єворницьким робиш що таке, інколи ховаються такі зірки за хмарами. В четвертому виданні ми з пані Вільнарною домовилися, що ми, вона нам його покреслить з точки зору уже кримсько-татарської, кримсько-татарського погляду на спільну історію. Тобто ми будемо мати ще більш верифікованими, дуже вам вдячні. І я ще хотів би пана Мустафу попросити дозволу. Я зараз йому подарую книжку, якої тут ще нема, але вона буде. Книгарні. Це книжка «Карикатурка» Юрка Журавля. І отут на 167 сторінці є ваш портрет, Мустафа. От. Він зроблений в стилі монументальної карикатури, такої, бачите, ви так тут в монументі. І я б вас попросив дати нам дозвіл розмістити ваш портрет в Дисидентському Русі, от, там от, біля Стуса. Тус теж є такий намальований. Ваше, це я вам дарую. Аплодисменти прошу. Тож четверте видання цієї книжки буде вже і ще кращим, і як правильно пані Гульнара сказала, що це буде не буде крапка, це буде або три крапки, або кома, тому що історія, навіть її популярний виклад, насправді ніколи не має досконалості. Якщо у вас є питання, ви піднімайте руку і говорите. Ну, бачите, яка хороша у нас досконала докладна зустріч. О, прошу питання. Коли четверте видання? Це видання вже на ізльоті, чесно, тисячі штук залишилось, тому з січня. З січня четверте видання, це значить ми закатуємо рукави. Ну, у вас закатані, я бачу, а мені доведеться засусити рукава і сісти за роботу. Так, да, тут бачите, Мустафа насолоджується роботою Юрка Журавля, і я його розумію, як людина, як один з тих, хто трапив його під його перо, там і наш портрет теж є. Правда, найбільш жорстокий порівняно з решту, може, тому що ми з Юрком друзі. Прошу, питанечка. А можна до пана Мустафи, звісно, ми пишемо з вами вже нову історію із кримськими татарами, і з українцями. Сьогодні листопад, і я хочу вам поставити таке запитання. Тобто, значить, ми живемо вже в листопаді, через рік, після нашої революції, пишемо нову історію. Що ви особисто думаєте? Які у вас зараз відчуття? Що є? Що відбувається? Що буде? Тобто, от опишіть, ну, я не знаю, кількома словами, скільки там вам дасте. Тобто, які у вас відчуття у час річниці Майдану? Дякую. Поліпшого прошу, ні? Є, в чому сенс життя? Ну, во-первых, я хотел бы сказать, вот, идея вот этой книги «История незалежной Украины», «Малёвной Украины», основная идея – это вот совместная история крымско-татарского украинского народа. Знаете, вот в 17 году, в бурные вот эти годы, наш один из подвижников, друг Нумана Челебеджихана, вот он ставший военным министром Джафер Сидалит, приезжал в Украину на переговоры с Грушевским о том, как будут складываться отношения между Украиной и Крымом. И вот он в своих мемуарах рассказывает, когда он вернулся в свою деревню, Кызылташ, его односельчане окружили, и вопросы были, как ты думаешь, Джафер, выдержит Украина? Сможет отстоять свою независимость? То есть люди подспудно понимали, что будущее крымско-татарского народа, сохранение той республики, которая в Крымской народной республике, почти полностью во многом зависит от того, сможет ли сохранить свою независимость украинское государство. И то, что вот вы говорите, на Майдане крымские татары тоже прекрасно понимают, конечно, будущее крымско-татарского народа – это независимая, сильная, демократическая Украина. И то, что, почему Майдан, можно сказать, всецело крымско-татарский народ поддержал, потому что он в этом видел перспективу. Именно спасение и крымско-татарского народа, и украинского народа, как этноса, это демократическое государство.
Поэтому они были вместе, конечно. Я думаю, и в дальнейшем будут вместе. И если мы будем вместе, я думаю, я надеюсь, я почти уверен, мы обязательно освободим оккупированный Крым. Можно вопрос? Да. Мы как-то у вас брали интервью возле Верховной Рады, когда вы там находились летом, по-моему. Вы сказали, что вы формируете батальон «Крым». Мне хотелось бы узнать, какова судьба этого батальона. Создался он, участвовал, не участвовал. Он тогда был засекречен, насколько я помню. Нет, я никогда не говорил, что мы создаем батальон «Крым», даже если бы мы создавали, я бы этого не сказал. Мы когда были в Днепропетровске, мы заключали соглашение с Коломойским, там был один из пунктов, создание этого батальона, я ему тогда сказал, вы этот пункт уберите, сначала надо создать, а потом уж писать, если уж писать, надо ли мне. Это вопрос такой очень для нас болезненный, в каком смысле болезненный, потому что люди, которые будут в батальоне, у них родные остаются в Крыму, они оказываются заложниками в руках оккупантов. Поэтому все, кто служит, будь то в батальонах или в регулярной украинской армии, они должны засекречиваться. Так получается. Сейчас, по нашим оценкам, отдельного батальона нет. Но по имеющимся у нас сведениям, 450 крымских татар в различных частях, батальонах служат, и в том числе воюют на передовом фронте, в АТО активно участвуют. Но на вопрос о создании какого-то воинского объединения южного направления, потому что там вот в Херсонской области сейчас довольно тревожная ситуация. Этот вопрос как раз-таки сегодня, час полтора тому назад, я с Петром Алексеевичем обсуждал. Но это пока на стадии обсуждения, потом посмотрим. Я кое-что еще питание прошу. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з книгорозповсюдженням в сучасному Криму? І чи плануєте ви передавати цю книгу молоді в кримській? Я так розумію, що книга чого направлена для молодого читача. Дякую. Це до нас, як до автора, відомо всім. Ви знаєте, коли ми пишалися, що ми зробили таку тонку книжку, ми не знали, що ми зробимо далі. А далі нам позвонили волонтери, які займаються визволеними і окупованими територіями, і говорять, нам потрібна така книжка, тільки на 32 сторінки, щоб залишати її як листівку в там, де цього не вистачає, або закидувати за лінію фронту, або відповідно залишати на визволених територіях. І ми зробили книжку на 32 сторінки. Щоправда, вона без коміксів. Там, до речі, портрет пана Мустафи є, ну ми не питали його дозволу, він фотографічний, всім відомий. Я спитав дозволу, щоб намальовано, там якраз от поруч з Ловком Лукенком на останній сторінці два портрети. Тобто ця книжка досить дорога, і ви знаєте, її в Криму не брали, ще коли подій не було. От, кримські книгарні мається на увазі. Але от листівку ми зробили і все робимо для того, щоб вона не для продажу, і щоб вона трапляла на ті всі території вже, власне, як агітаційний продукт. І там так точно, такий точно підхід. Ну, можна, да, теж додати, що саме цікаво, що зараз у нас в Криму, ви прекрасно розумієте, да, у нас окупанти, і вони дуже відслеживають все, що з'являється на книжних полках. У нас є кримськотатарський магазин «Тарджиман», і він дійсно готов був і брати книгу, і все, але діло в тому, що всі книги, які вийшли в 2014 році, вони знімаються з полок. І виходить, у мене є Гульнара Бекірова, історик, її книга, яка була теж написана як «Я Мустафа Ага», ее изъяли. Просто пришли, изъяли. И все. То есть у нас очень сложно с этим. И это даже можно, даже могут открыть уголовное дело. Да. То есть это наказуемо. То есть сегодня практически все книги фильтруют. И для оккупантов это представляет большая опасность. А значит, это и есть ценность. Да? Так. Ну а я на практике доповів, що це дійсно небезпека. Ми якось виступали в одному з університетів.
А приїхали в п'ятницю, студенти вже роз'їхалися, ну приїхали два телепузика із Києва, треба ж зібрати. Зібрали, всю професуру нагнали. Ну ми, значить, професурі стоїмо, читаємо лекцію з історії по цій книзі. От, читаємо, читаємо, ну це цікаво було дійсно. Ну, якщо хороший науковець, цікавий такий підхід. І чим він відрізняється від наукового, це завжди викликає такий жвавий інтерес. І от вони спитали, як ви гадаєте, а чим закінчиться, виходячи з цієї історії, чим закінчиться? Ми сказали, що виходячи з цієї історії, майбутнє буде таким. Це буде, Україна буде федеративною у складі Кримського ханства в кордонах 18 століття, тобто Кубань, спільне Приазов'я з Нижнім Подніпров'ям, ну тобто спільні землі, і тоді так, дійсно були спільні землі, ну і відповідно Україна. Вони сказали, не може, а що ви так думаєте? Ми показали мапи, де ця стійка конструкція існувала кілька сотень років. Ви знаєте, професура згодилася. Тобто, насправді, це дійсно має небезпеку. Було питання. Мене цікавить, як можна цю книжку, цю Жашака вийшла, а як її можна отримати? Її можна купити тут в магазині. Тут в магазині можна цю книжку купити, можна пошукати в інтернеті. У книгарні є інтернет-магазин, в якому можна все купити. Тобто, все доступно. Прямо зараз, так, книжка є. Насчет границь Кримського ханства. Я от несколько лет назад, мені один кореспондент російський задавав вопрос такий провокаційний. Говорить, от много публікацій относительно того, що от якщо кримські татари усіляться, то вони об'явить свою независимость, отделиться от Украины или присоединяться к Турции, как вы на это смотрите? Я говорю, чушь какая-то. А чего нам отделяться? Мы когда-то были, а Украина когда-то была частью Крымского ханства, теперь мы часть Украины, мы время от времени так вот меняемся. А если отделимся, так мы вообще потеряем Украину. Нет, так не говорю. А у них же чувства юмора нет, они потом пишут, я потом читал. Они говорят, у Меджлиса такие коварные планы, не то что Крым отделит, они еще тяпать хотят. Це Мустафа гарно зрозумів, що я теж жартував. І ще, якщо є питання, ставте. Насколько я понимаю, что вот, кримські татари, они враги українського народу, то, что, допустим, кримські татари – це предатели. Ну, это клише, которое, ну, всем нам известно, создано в советской власти, в советской идеологии. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, Мустафа, через сколько можно будет вытеснить из сознания нашего общества, что это не так, что мы дружный народ? Ну, знаете, тут полностью, скажем, искоренить вот это враждебное отношение к тому или иному народу, это невозможно. Как говорится, на дураков недорода не бывает, всегда не найдется. Но, во-первых, что такое предательство? И вообще, может ли быть какой-то народ предателем? Если какая-то часть народа, или пусть даже значительная часть народа, выступила в какой-то исторический момент против того или иного режима, это значит проблема в режиме, а не в народе. Поэтому те, которые говорят, что там вот сотрудничали с немцами, а кто это отрицает? Кто отрицает, что среди других национальностей были сотрудничающие с нацистами? И вообще, чем вы лучше были нацистов? Почему это такой большой грех, скажем, сотрудничать с нацистами, а не с вами? Если поставить на весы те преступления, которые совершили большевики против крымско-татарского народа и нацисты, я не знаю, кто больше перевесит. Во всяком случае, крови, убийств людей со стороны большевиков, куда было была иллюзия, что вот пришла новая власть, и что покончено с этим бандитским большевистским режимом, но оказалось, что они мало чем друг от друга отличаются. Особенно после того, когда начались массовые истребления цыган, караимов, евреев, в людях начала власть открываться глаза, что они ничуть не лучше большевиков. Поэтому сказать, что однозначно вот это вот правильно, вот это белое, вот это вот черное, очень трудно здесь.
У нас вот в крымско-татарской историографии, вообще отношение к вот, Второй мировой войне было как-то от одной крайности к другой. Если, скажем, те, которые депортировали нас, подвергли геноциду, в основном использовали вот этот вот довод, что будто бы там крымские татары поголовно сотрудничали с нацистами, поэтому, дескать, по этой причине выставили. Но это абсурд, потому что в 1941 году, как только началась война, когда все были мобилизованы в советскую армию, независимо от того, нравится тебе советская власть или нет, оставались там женщины, дети, инвалиды, и говорить о каком-то серьезном сотрудничестве с нацистами тоже было неуместно. А потом уже, когда в национальном движении, мы тоже, конечно, излагали, наши соотечественники излагали вот события Второй мировой войны, они входили в другую крайность, говорили, что, дескать, все мы были там верными советской власти, а, дескать, нас неправильно обвинили в сотрудничестве с нацистами. Но на самом деле истина была где-то посередине. Были и сотрудничавшие, искренне верившие, что с помощью Германии они смогут освободиться от большевистского ярма. Есть были люди, которые только решали свои проблемы, как сейчас, скажем, среди есть коллаборанты и в оккупированном Крыму. Вот такова вот моя жизнь. Я полностью вот это вот избежать оскорбления того или иного народа. Ну вот сейчас тоже, кстати говоря, крымских татар называют предателями, потому что вот надо было, кажется, быть с россиянами, а мы предатели, оказались, вот, отказались воспринимать эту оккупацию. Так что вот в определенных слоях, не то что там вообще уйдет этот термин предатель, он сейчас в России он еще будет больше усиливаться. Здравствуйте. Раньше оглашалось то, что крымские татары хотят создать административный центр в Херсонской области на период оккупации. На каком это сейчас этапе? Или будет это вообще? Вообще вот эта идея понравилась всем. Мы это обсуждали с Яценюком. Сейчас только снова, вот я два часа назад с Петром Алексеевичем мы это дело обсуждали. Этот вопрос еще не снимается с повестки дня. Но проблема в том, что это конституционная норма. Для того, чтобы речь же шла о том, что прилегающие к Крыму какие-то районы, там часть Генческого района, Складовского, Новотроицкого, присоединить к автономной республике Крым и там создать структуру неоккупированной части автономной республики Крым. Идея хорошая, но для того, чтобы ее внедрить, нужна, поскольку это конституционная норма, ибо в Конституции говорится, 195-я, по-моему, статья, что Крымская автономная республика создается в границах бывшей Крымской области. А коль скоро мы говорим о необходимости расширения границ, то нужно не менее 300 голосов парламента. Мы это когда обсуждали, там, вы знаете, что происходило в парламенте, перспективы набрать 300 голосов практически не было, а сейчас это не исключается, что мы предложим такой законопроект, и это должно быть принято. Вопрос следующий. Как вы считаете, какая все-таки конечная цель или, может быть, промежуточная борьбы за независимость вот этой многовековой, да? То есть, что вы думаете по поводу страны Крым? Страны, вот отдельная страна, это раз. И второе, как вариант, область, Крымская область в составе Украины, то есть сейчас какой-то промежуточный есть, промежуточная ситуация, да, автономная республика, то есть по поводу страны и по поводу области. К какому варианту больше склоняетесь и что вообще по этому поводу нужно? Вот я на этот вопрос, кстати говоря, многократно отвечал. И независимо от той страны, где я нахожусь, примерно одинаковые у меня были вопросы. Мне этого часто задавали и в Турции тоже. Как вот вы видите будущее Крыма и Соединенных Штатов? Я помню еще наш посол в Соединенных Штатах, это было 90-й какой-то год, он мне говорит,
Вот среди исследователей в Соединенных Штатах тоже есть такое мнение, что если крымских татар там прямо станет больше, они усилятся, то они поднимут вопрос об отделении Крыма от Украины. Как вы на это смотрите? А, нет, он не говорит об отделении, что начнут создавать проблемы украинскому государству. Я ему говорю, господин посол, мы можем сегодня создавать проблемы. Все ведь зависит от того, как будет относиться к нам государство. Мы же, знаете, какие мы проблемы создавали советской власти, несмотря на то, что она по сравнению с численностью крымских татар, какая огромная страна была. Но если крымские татары будут в украинском государстве равноправными, будут у себя как дома, то независимо от их численности, этот вопрос никогда не будет подниматься и никогда никаких проблем не будет создавать. Собственно говоря, эти проблемы Украине будут создавать не только крымские татары, но и сами украинцы, если у вас будет режим там не демократический. Вот такой пример был ответ. Но если говорить область или автономная республика, ну, поскольку там есть все-таки народ, самобытный народ со своей культурой, со своим языком, со своими традициями, разумеется, должна быть какая-то автономия. Мы говорим о национальной территориальной автономии, потому что в 1921 году создавалась именно как национальная территориальная автономия. И когда в 1991 году создавали вновь эту автономию, а мы же все годы национальной борьбы за возвращение и восстановление своих прав говорили о необходимости возвращения всего крымско-татарского народа на свою историческую родину и восстановления того, что было до депортации, то есть национальной территориальной автономии. И за это нас называли антисоветчиками, автономистами. А когда советская власть пала, даже, вернее, не пала еще, но было в преддверии падения советской власти, именно по инициативе коммунистической партии, там провели референдум, так называемый, который мы бойкотировали, о необходимости восстановления автономной республики. А мы говорили, что этот референдум незаконный, потому что переселенные на наши территории люди из внутренних областей России не могут определять статус нашей республики. И, по сути дела, они там образовали русскую автономную республику. Я же присутствовал вот в 1991 году, когда обсуждался вопрос по итогам референдума. Там выступавшие депутаты от Крыма, тогда областной совет Крыма был, они мотивировали необходимость восстановления, создания Крымской автономной республики тем, что в Крыму проживает наиболее компактно русское население. Там о коренном народе речи не шло. Но если так рассуждать, то нужно русскую автономную республику в Донецке, в Одессе, там или еще где-то создавать. Я и тогда и Кравчуку сказал, это путь к распаду Украины. По такому пути нельзя идти. Право на самоопределение принадлежит коренному народу. А мы свое видение нашего самоопределения национально территориально автономная республика в составе Украины. Поэтому вот на вопрос области или республики я все-таки придерживаюсь мнения, что должна быть национально территориально автономная республика. И наш президент, кстати говоря, уже откровенно сказал, что автономная республика должна быть переформатирована и строится на базе международных правовых норм о праве народа на самоопределение. То есть Крыму должна быть национально-территориальная крымско-татарская автономия. Правда, я ему сказал, что менять на его название на крымско-татарскую не обязательно. Главное должно быть содержание. Она должна быть в Конституции Автономной Республики. Как скажем, вот во многих конституциях, в республиках, которые в составе Российской Федерации, например, в Башкирии, там Коми, АССР, ну сейчас называется, не, раньше АССР была, а сейчас Республика Коми, там прямо говорится, что данная республика создается на базе того, что здесь проживает коренной башкирский народ, там народ Коми, а у нас, к сожалению, вот это не было предусмотрено. Так что сейчас, я думаю, будут вопросы подняты о необходимости изменения Конституции Автономной Республики. Именно его содержательная часть, ну, название автономной республики, видимо, не будет меняться, но содержание конституции будет изменено.
Степченко, народний художник України. Дуже приємно, що вийшла така прекрасна книга, як «Історія незалежної України». Я давно слідкую за тим, як працювалася ця праця шла над цією книжкою, і я хотів би висловити вам, вашому колективу, велику вдячність за те, що вона дуже вчасно, мала би і раніше, але слава Богу, що зараз вийшла, і вона слугує і всьому українському народу. І я, власне, хотів би, ще працюємо і ми, от наш колектив, я в тому числі, над серією портретів видатних людей України за всю історію України, починаючи з Володимира Великого. Я вибачаюсь, потримайте. Я хотів би передати вам, вам цю книгу, цей альбом, оце вам, для вас. Я тут підписав. Так. До речі, тут є портрет Жемельова, Гаспринського. Єдиє Гаспринський. Дякую вам дуже. Ну, настала пора вже приватного спілкування обміну подарунки. Ми дуже дякуємо всім, хто сьогодні був з нами. Ми дуже були прекрасна аудиторія і підтвердили тим, що це не перейшло в політичну перспективу. Дякуємо за програм. Дякую. Дуже приємно було з вами. Дякую всім. Книжки тут. Ми тут. Якщо комусь не ви...